на всі 100. 100% енергії ранку. Програму «На всі 100 ранок». Хочу нагадати, що працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. У Білорусі з 9 серпня тривають масштабні протести та страйки на підприємствах. Люди не згодні з оголошенням Олександра Лукашенка переможцем президентських виборів. Основними цілями протестів є відставка Лукашенка та проведення повторних, цього разу, чесних виборів президента країни. З 12 серпня жителі міст та селищ у багатьох країнах світу, в тому числі в Україні, почали влаштовувати акції солідарності із білоруським народом. Осторонь не залишився і Миколаїв. На Соборній площі Миколаєва 16 серпня відбулася акція солідарності з білоруським народом під назвою «Живе Білорусь». На акцію зібралося близько 50 миколаївців, із собою учасники принесли прапори України та біло-червоно-білий – історичний національний стяг Білорусі. Сьогодні ми поговоримо про протести в Білорусі, а також про те, чому і чи важливо взагалі підтримати білоруський народ у прагненні бути почутим. Поруч зі мною у студії знаходиться співорганізаторка акції солідарності із білоруським народом у Миколаєві Катерина Стоколяс. Доброго ранку. Доброго ранку. Я гадаю, розповідати так розлого про те, що відбувається у Білорусі, не варто, проте того вимагає логіка. Так, давайте коротко розкажемо, що взагалі зараз відбувається у Білорусі. В Білорусі пройшли вибори президентські, і білоруський народ не згоден з тим, які оголосили результати, і вважає, що результати були сфальсифіковані. Тому вони після, в день після виборів вийшли на свої вулиці за свої права, за свої виборчі права. А там склалася така картина, що одного з опозиціонерів так білоруська влада затримала. Напередодні, да. Не знаю, чи можна її назвати лідеркою руху, так, але якось так склалися обставини, що вона там стала центральною фігурою, Світлана Тихановська. Вона була одним із кандидатів, які були проти Лукашенка, так, і за даними Центральної виборчої комісії, за Олександра Лукашенка проголосувало трошки більше, ніж 80%, за Світлану Тихановську трошки більше, ніж 10%. Судячи з картин, які ми бачимо, так, у соціальних мережах, які ми бачимо у засобах масової інформації, людей на протестах дуже багато. То чи це всі ці 10%? Ну так, їх багато, і особливістю є те, що у багатьох містах нема такого розділення, що там якесь місто проголосувало так, якесь так, а виходять багато міст в Білорусі, тому тут питання. А де прихильники Лукашенка, ті 80%, які за нього проголосували, чому вони не виходять захищати свій вибір? Ну, там останнім часом, наскільки я розумію, відбуваються провладні мітинги. Ну, у неділю були, да. Так, там можна побачити людей, які кажуть, що вони начебто голосували за Олександра Лукашенка. Наскільки це правдиві свідчення, ми не можемо сказати, так, не можемо і суперечити їм, в принципі, але судячи з кількості людей на протестах, які з біло-червоно-білими стягами, їх набагато і набагато більше. Катерина, на вашу думку, чому українцям важливо слідкувати за цими подіями і чи важливо взагалі? Ну, по-перше, ми, як люди, да, Україна пройшла декілька майданів. Один був саме за чесні вибори, да, в 2004 році. В 2013-2014 це вже був наш цивілізаційний вибір, визначення вектору розвитку України. І там, ну, було багато питань і проблем, які підіймали ми. Але важливо те, що люди мають право, мають свої конституційні права. І люди вийшли за ці права боротися, да, відстоювати на мирний мітинг. Їх по-звірячому розігнали. З ними, скільки, да, шириться інформації, пишуть в соцмережах і журналісти, ми бачимо фотографії, відео, що робить білоруська міліція з білоруським народом, то ми, люди, які все це пройшли, так, у нас були такі спроби розгонів, мирних мітингів, і, ну, ми не можемо мовчки спостерігати, що там відбувається, ми маємо їх підтримати. Тому що от коли ми стояли, да, в 2013-2014 році, коли затримували наших друзів, коли б вбивали потім наших друзів, нам дуже було важливо, що хтось десь за кордоном
десь наші сусіди, за океаном, десь в Європі хтось вийде на свої площі з українським прапором. Для нас це була дуже важлива підтримка. Ми знали, що там підтримують, а там підтримують, це круто, значить, стоїмо далі. Тому я думаю, що така підтримка важлива. І тут треба зазначити, що я особисто, я підтримую їх право на чесні вибори. Я підтримую їх право волевиявлення. Тому що білоруські протести – це не про політику, не про вектор розвитку, не про якісь національні інтереси. Там чітко люди вийшли з чіткою позицією, там лише проти Лукашенка, там мішені Лукашенка і чесні вибори. Так, слід звернути на це дійсно увагу, про те, що протестуючі, так, у них, вони не кажуть, нам ось потрібно рухатися в Євросоюз. Так. А вони не кажуть, що там чи нам не потрібно рухатися в Євросоюз, про це взагалі не говорять. У протестуючих одна мета, точніше дві, так, це перевибори, чесні, і те, що за їх думкою Олександр Лукашенко не може вважатися дійсним президентом Білорусі надалі. Угу. Так. Як ви вважаєте, чи схожий взагалі цей протестний рух? Багато хто його просто порівнює із нашою Революцією Гідності. Тому що, на мою думку, так, це все ж таки більше схоже на наш Майдан 2004 року. Ну, так, я би не порівнювала з Революцією Гідності, тут зовсім різне, ну, я ще раз повторю. Ну, по-перше, навіть картина, у нас був, от чому називається Майдан, да? У нас був Майдан, у нас була точка збору завжди, у нас було куди прибігти. Куди повернутися, якщо ми там ходою кудись йшли, да, у нас була оця точка збору, цей Майдан, центральні площі міст, у нас була ця точка збору. У нас були лідери опозиції. Ми можемо по-різному до них відноситися і казати, там, які вони там слабкі, не слабкі, але у нас були лідери опозиції. І це були люди, які вели переговори навіть з європейськими партнерами, так, які потім приїздили і садили опозицію тодішнього президента за стіл переговорів. І, ну, і характер, звичайно, у нас було пробудження національної свідомості, громадянського суспільства, ми чітко визначали, ми ж до чого виходили. Щоб Янукович підписав цей євроінтеграційний документ. Тому ми чітко виходили... Це був вже вектор розвитку, можна так, сказати. Так, звичайно. Ми чітко виходили з вимогою, з вектору розвитку. А вже потім, коли Беркут розігнав студентів, то у нас вже наші вимоги змінювалися, так? І була вже основна потім вимога – це Януковича у відставку після того, що його вірні псі зробили. Першочерговою метою не була відставка Януковича, першочерговою метою був саме підписання договору про євроінтеграцію. Так, і так же ж і називався Євромайдан. А вже потім наші вимоги змінилися, і там вже постійно вони ставали більш жорсткими по відношенню до тодішньої влади. Тому не можна порівнювати ці процеси. Тому ще раз повторю, що у білорусів це чисто проти Лукашенка протест. А на вашу думку, як будуть розгортатися події надалі? Тому що зараз ряд європейських країн підтримує протестуючих, так, виступають проти Лукашенка, і також за інформацією багатьох ЗМІ, Лукашенко зараз в Європейському Союзі знаходиться під таким грифом «персона нон грата». Ну, це така невдячна справа, да, прогнозувати. Я думаю, що навіть найкрутіші експерти з цих питань не можуть спрогнозувати, що буде далі, да, і лунають думки, прогнози, звичайно. Я не можу сказати, що буде далі. Я думаю, що і протестувальники, які кожного вечора виходять у своїх містах на площі проти свого батьки, як то кажуть, і прогнозувати тут дуже важко. Побачимо, я бажаю все одно їм перемоги, перевиборів, чесних виборів, і щоб люди не гинули. Тому що так, ніякий асфальт рівний, як кажуть, що а хто буде краще, ніж Лукашенко, який-небудь там проросійський, да, там як закидують мені
що ти вийшла на площу. У нього дороги ровні і сахар дешевий. От. Я вважаю, що ніяке людське життя, скалічене здоров'я, не коштує цих рівних доріг і дешевого цукру, коли мами стоять під СІЗО і не знають, де їх діти вже за тиждень, вони? Чи живі вони. І вже тиждень і не знають. І коли ми бачимо, які вони виходять зі застінок цих, то, ну, не знаю я, що можна сказати тим людям, які підтримують Лукашенка от в цій історії. Тому що, я ж кажу, що диктатура і диктатор – це завжди погано. Це завжди погано, в будь-якому випадку. Повідомлення про, так, можна навіть сказати, звірячий характер, який проявили білоруські силовики, надходили вже не одну сотню раз. Про це і пишуть, і багато і юристів, і постраждалих, і родичі постраждалих, знайомі, є світлини, є відео, є і докази, так? Мені здається, що ця ситуація для людей, які були, ну, не причетні до цього, так, не мали якоїсь своєї конкретної думки, відкрила на цю дійсно диктатуру очі. А якщо говорити про акцію у нас в Миколаєві, як у вас це пройшло, так? За повідомленням моїх колег зі служби новин, було приблизно у вас 50 людей, так? Угу. Спочатку ми символічно вийшли на наш Миколаївський майдан, там у нас була точка збору наша, і потім розтягнулися вздовж дороги, нам там машини сигналили, ті, що підтримали нас. А потім ми пройшлися площею і символічно огорнули прапором пам'ятник Фалієву як першому громадянину Миколаєва. Ну, це символічно, тому що це перший громадянин Миколаєва. Ну, така символічна підтримка. От, все пройшло мирно, душевно. Я ж кажу, що люди вийшли з такою ж, коли я закликала вийти зі мною і з Діма, і це другий співорганізатор акції. І взагалі, Дмитро Самчишин. Так, і це взагалі його ідея була, щось таке, давайте щось вийдемо, бо от хочеться підтримати. То вийшли от люди, які дійсно, от вони побачили, що людей там б'ють, катують і вбивають, і от з цим поривом вони вийшли на площу. І знову ж таки повторюю, підтримати оці, ну, базові права конституційні. Ну так, це взагалі, в принципі, людське життя. Кожна людина має право на життя. Тут його просто відбирають по нікому не зрозумілим причинам. І на вибір, чесний вибір. Отак. Які відгуки ви чули про акцію? Тому що ось до цього ви казали, що хтось вам, начебто, з наших, так, проросійських, бо давайте відверто казати, в Миколаєві у нас є і такі люди, їх, в принципі, немало, закидали вам про те, що ось там рівні дороги і сахар дешевий, як ви казали, так? Так, були такі. І були такі, навіть от мої знайомі, друзі кажуть, що Лукашенко зараз там, да, він і там намагається з Європою спілкуватися, і тут і проросійські вектори, вони ж в союзі в одному, там у них економічний союз. І якщо зміниться, що нема в опозиції, нема проєвропейських там лідерів опозиції, всі проросійські, і якщо хтось виграє, хтось буде не Лукашенка, буде ще гірше, ну, для України. От. Тому я такі застороги теж маю. Але я не можу підтримувати диктатора. Ну, не можна підтримувати диктатора. Ну, все-таки так, це інша країна, це інший народ, і, ну, в принципі, це їх вибір, якщо да, ви захочете вибрати проросійського лідера. Ми не можемо на це впливати. Це вони, їх право. Да, ми можемо, як Україна, як держава, може займати якусь проактивну позицію. Так, і не підтримати цей жорстокий розгон, якусь запропонувати допомогу, бути переговорниками. Казати, що буде далі, і от якщо там той програє, той виграє, а этот все одно лучше, ну, не краще він, ну, не краще. Друзі, ну, він, ми всі бачимо, як він розправляється з протестами. Так не має бути. Це 21 століття, це Європа.
ну, якесь тут більше не про політичні вектори, не про цивілізаційні вибори, а просто про людську гідність. І от за цю людську гідність, я впевнена, вийшли білоруси. Тут так, слід зробити ремарку, що слід підтримати не саме як людей, які голосують за конкретного кандидата, так, чи там він, чи це може бути Світлана Тихановська, чи хтось з інших кандидатів тут, чи можливо навіть людей, які підтримують Лукашенка, тому що все ж таки якийсь відсоток, а в Білорусі він є. Незачай. Тут важливо підтримати прагнення людей до свободи, прагнення людей до висловлення своєї думки і свого конституційного права. Так, так. Тому ми вийшли в неділю для такої підтримки. А чи планується проводити подібні акції надалі у нас? Ну, ми про це не говорили, тому таку підтримку показали. І серед нас були там жінка була з Білорусі, яка вже багато років живе в Миколаєві. Був хлопець, у якого друзі в Білорусі, він відправляв фотографії, що ми отут вас підтримуємо. Я не думаю, чи є в цьому сенс. Якщо хтось захоче, звичайно, можуть виходити свою підтримку чи не підтримку показувати. Я думаю, що така наша підтримка була такою символічною. От такий порив був емоційний. Поки я не планую. Можливо, хтось захоче. Ну і з огляду, як події будуть розвиватися далі, я бажаю білорусам перемоги в цьому і здоров'я, і щоб вони себе берегли, своє життя і своє здоров'я. А чи отримали ви відгуки з Білорусі, від білоруського народу? Ну, я бачила, коли в переписці, коли хлопці скидували фотографії, то дякували люди. От в соцмережах я не читаю коментарів. Дуже багато інформації, тому не можу це сказати. Ну що ж, друзі, ми бачимо, що дійсно Миколаїв не лишився осторонь. Є активні у нас люди, які готові підтримати базові людські права, так, на свободу вибору, на життя, так, тому що зараз у Білорусі дійсно відбуваються страшні речі. Катерино, дякуємо вам за візит. Шановні слухачі, нагадаю, що сьогодні ми говорили про протести в Білорусі, а також про те, чи важливо і наскільки важливо підтримати білоруський народ у прагненні бути почутим. Сьогодні з нами була співорганізаторка акції «Солідарності з білоруським народом» у Миколаєві Катерина Стоколяс. Друзі, це була програма «На всі 100 ранок». Для вас сьогодні працював Денис Бобков, Наталія Квашенко за операторським пультом. Ще почуємось, на все добре. 100% енергії ранку.